Доброго дня! Я Сергій Алхімов і я з українського Харкова. Навчався у Харківському національному медичному університеті на 5-му курсі за спеціальністю загальна медицина. Ранок 24 лютого я запам'ятаю на все життя. Лунали вибухи, плакали діти. Коли я потрапив до метрополітену, пролунало оголошення, чи є на станції медик необхідна допомога. Це була дівчинка 9 років, котра вилила собі майже літр окропу з термосу собі на ноги. Я виконував її перев'язки кожен день о 6 годині. Ти там умнічки, це я розумію. Все сухенько. До того моменту, як я опинився у метрополітені, в мене не було випадків, коли саме я надавав допомогу. Я зрозумів, що на станції, де знаходиться більше тисячі людей, має бути медик, і що саме я можу цим людям допомогти. Я боюся, що зробити не так, але якщо я не зроблю цього, буде набагато гірше. Люди помирають не тільки від обстрілів, а ще й від хвороб. От мій маленький медпункт. Тут у мене лікарства лежать, тут я сплю, тут пацієнтів приймаю. Навіть світла не було. Добрі люди зі станції змайстрували ліхтарик. Полевые услуги. Согласен. Брати нам зараз не приходиться. Першу невелику кількість ліків ми отримували від людей, які живуть на станції. Після цього почалися перші поставки. Волонтери привезли нам велике кількість противокашлівих средств. Тепер кишек буде, чим лічити. Кожним днем кількість пацієнтів ставала все більше і більше. Серед жінок це були цистити, тому що всі ночували майже на голій підлозі. У метрополітені дуже холодно, немає сонячного світла. Люди хворіють десь в 2 рази важкіше. Є протоколи, які мені надають мої викладачі, ми з ними спілкуємося, мені допомагають декілька педіатрів. Моего ребенка искусали комары, и у него оказалась достаточно сильная аллергия. Не решилась обратиться в больницу. В связи с тем, что обстрелы по городу Харькову не прекращались еще ни на день, обратилась к Сергею, и буквально через сутки мой ребенок пришел в норму. Кількість пацієнтів перевищила вже за 50 на добу. Такой вот у нас медпункт. Написано, що я приймаю з 8 ранку до 8 вечора. Але люди приходять і вночі, і вранці, і в обід. Я, напевно, дуже радий такому досвіду, тому що в мирний час, ні в яких лікарнях я би отримати його не зміг. Жінка перестала дихати. Люди дуже перелякалися. У мене була, напевно, десь 1 секунда розпачу, тобто я не розумів, що робити. Але після цього, завдяки знанням, які я отримав, я зрозумів, що це анафілаксія, необхідні такі-то препарати. Вона прийшла в себе, дуже мені подякувала, подзвонила моїм батькам, подякувала їм. Віримо в скору перемогу, віримо в наші збройні сили, віримо в нашу націю. Слава Україні!